Ой. Так. Ой. Ты жива? Жива. Что с тобой? Ужина на таблетки. Одно яйцо вареное съела и пол маленьких таблетки куриных. И кусочек гранаты, все. Води багато. Срачки не було? Ні, до сих пор собі. Може то от риби, ні? Я розказала. Та ну, а коли ти їла рибу? Ну, я кожен день їла. Ти ж масляну закінчила 2 дні назад. Ні, ще в мене кусочок красного є. Ще ну, масляну. Іра каже, треба брати рибу тільки в магазині. Та, ой. Ну, мама, я їв, ми всі їли, ніхто, нікому не є. А Андрій мені. Може, Андрій... Якби воно було б всім, прям почали. А, нашли крайні. Сьогодні раз рибу кушали? А вчора. А що сьогодні їли? А сьогодні я трохи мало їла. Ну, перед тим, як у вас почалась діарея, що ви сьогодні їли? Яйце круте. Перед. Перед діареєю, що ви їли? Я пошти нічого не їла. Не, ну, пошти такого. Ну, перед діареєю. Надо ж понять, що... А, не вчора вечором. А що ти вечором їла? Вчора. Да. Я вже забула, солодка. Я забуваю быстро. Об'ясняй, Коля, що делать. Що ти не знаєш, що чорні таблетки, що йди ти були по весу. От у мене 57, я багато. Коля, тобі все купив. 6 штук. Я дзвонила йому, він каже, я все купую. Ну, а в туалет я не ходжу. Зараз я піду цілу курточку. Зараз підеш. Вам треба піти в туалет, покакати. А не, не хочу. Я через селу дуться. Надуйся трошки. От... Ну як дуся, скільки хочеш. Ну мама з папою дулись. Потім взяти оце чуть-чуть фекалій і сюди. Ось це як лопаточка. Бачиш, як лопаточка? Так, бачу. Ну, діло в тому, що чуть-чуть. Я не хочу какати. Через силу. Ну як через силу? Ну натужся таке. Дуйся, скільки хочеш, я не хочеш. Ну напилась стобузна. Стобузна. Вони з обіда вже я не то. Зіна мені приносила. Називається отвар. Закрий гузно. Це по-народному. Не, ти казала стоп гузна. Не. Гузна не гузна, це не поняття чого. Пусік, зайчик, тобі мама стоп гузна не налила? Ну, красивий мальчик. Мій мальчик красивий. У тебе свідомість. У тебе свідомість. Ти тут хазяїн, що тебе сватають другі дома. Стоп гузна. Мама, ну а що делати? Не знаю. Будь того аналізу, а що тепер? Ну як? Ну постарайся, піди. Ну може захочеться. Може сядеш, поета, оно підійде. Не підходить, я недавно була пісела. Ольге Леонтівні стало плохо. Піднялось давлення 200 на 100. Бабушки плохо було, скору визивали. 200 на 100 було давлення. 200 на 100. Пишуть в коментарях, що це я заразив. Чим давлення? Хто срався, невістка. Я заразив. Чим? У неї просто давлення. Давлення збили, вона прекрасно себе чувствує. Аби що молодь, аби обсирав. Самвел всіх заразив, у нього кору. Мама, це що? Що? Говно. Говно. Що там? Це говно. Ну я чуть не сів. Що там таке? Ти Самвелка піде, помий, да, бо ну, пахне, візьме хлорку. Воно і пахне в квартирі. Так, і вона візьме в туалет, і добре, да. Салфетку забігає. Та, салфетка. Ну що, обійти зараз захерну? Твою мать. Потім кажуть, що я це таке ділаю. Спеціально. Ну давай, ділай. Так я що буду ділати? Іди сюди. Так якщо не хочеш, ну це за аналіз. Що це за аналіз? Тут хоч нема нічого. Так, подивися, чи у вас кілька років. Ось це спеціальна водичка. Де тапки? Через силу, йди дуйся. Як через силу? Ну піди, якщо ти не хочеш, дуйся. Ну я можу піти, якщо сильно треба. А ти що не можеш? Ти хлорку відмив? А де хлорка? Ну не їздиш хлорка. Ну тут що? А вон у неї, вон. Тут не учора, вон. Де? Ну, внизу. А що ми тебе не приймемо? Там хлорка. Ну, в туалеті помиє, умивальник. А вони чистий туалет. Дайте
полу. Де какашки на полу? Тоже вон жовті плями. Візьми вон, тряпку пили, поли помий, вона ж ходить. Вона ж тече в неї, що не розумієш? Це ж не діє. Я не можу це робити. Господи помилуй. Давай, Карменко, не думайте. Ой. Помий. Чисто весь пошло, я просто весь пол. Попробуй, если не буду. Весь пол в дерьме. Помий, помий, хорошо. Таком. Да, сраки вытерто. Витерте там не качественно. Це що за тряпка? Що, швабру не можна йти під лобом? Саме. Чіпиться. Я би помив. Ну а де швабра? Швабра, я помию. Что ж ты так, граната? Ой, господи. Ты взяла бутылочку? Да, взяла. Чуть-чуть желательно, да. Ну, как больше можно. Потом сам взяла бутылочку. Попробуй, ти знаєш, ти не помиєш нормально супчі, біжиш весь мокрий. Коля, ти нас знять. Ну да, знімай і багато стиляй. Ти засунь стиралку. В неї ж пеленочка є. Ано і вот. Да. Знімай все бельо, якраз їй треба зараз пеленочку і поставити, оте, ту, що ти викидав з окна. Поки вона... Та на що вона їй треба? Щоб вона не мазала її, розумієш? Це все в стірку. Вона Зіну заставила руками стирати. І захотіли запускати стиралку. Пане, це не до машини. З приветом. Де це запускати? Кидай це в стиралку. Іди кидай стиралку. Це чисто? Пленка. Да, я піду поки найду. Пленочка чиста. Це прокладка. Іди стирати стиралку. Запускай, звісно, що там. Мама, двері закривай, коли в туалеті. Пленочку чистую эту. Конечно, она так не вытрет, как надо. Тут ничего такого не может. Цена была под простынь. Под... Не надо, это под простынь. Вот тут сюда, вот так, как у нас ее замажут. Тогда еще... вот так надо. Я ще одну її зроблю зараз. І одну тут, де вона... Тоді треба холю так? Ти ж розумієш, що одну там, де вона руки ставить? Ні, так робиться. Ні. Ну так, да, вона ж сюди втікає. Як це ні? Це можна так, так. Ну так лучше б її було. І ще. Це б якби під простинь, розумієш? Зачем? Ну щоб вона не совувала. Так, вона не буде совувати, вона буде лежати, вона не совує. А, ну. Вона взагалі це спеціально зробила, гляньте. Іди ще одну. Одну її от сюди, щоб якщо вдруг... А одну... Повише, повише, вона ж низька. А одну сюди, от. От і пригодились. Це ж старші люди, хто ж ти хотів. Це не молодості. А другу сюди. От сюди, а тут туди. Рядом. Там де в руки в неї, поняв, щоб от вона коли мацькає його. Та що мацькає, щоб задниця не текло. Що мені руки її. Що? Так і вона собі лягла. А укриватися вона чим буде? Одіяло в неї там є. Не бачу нічого. А це що? А це не знаю, якийсь одіяло. Це там одіяло, я бачу. Де? Вон стоїть. Оце? Ілі оце? Ні, вон. А от же. Ну, давай це. Оце. Та не жарке їде.
Не знаю. Нормально, давай бери. Спасибо, Коль, за помощь. Бачиш, от лучше під простинь. Не буде лягати, стягувати її ногами. Вона ж не може так нормально лягти. Може, хай так буде, так всім людям стеляться. Ну, зачем? Та стелять під простинь. Ось по простиню в неї є цей матрасник, от на матрасник. Ну що? Га? Нічого. Що ж там, блядь, за стоп? Я ж не об'яснив, що треба було, щоб вона не какала. Так вона не какала, Сабіда. Тоді ми не зможемо зрозуміти, що в неї. Де візьмеш? Іди їж! Ну тоді все. Це її не надо? Якщо кожа є згодом, вас не... Так. Я щось розкажу. Нельзя! Це іде їх таблетки поставити, це ж не рада. Я не знаю, що це. Панкреатин і оце. Антибіотик? Чиста водичка. Насип порошка в стиралку і запусти стиралку. Що? Насип порошка, йди в стиралку і запусти стиралку. Що запустити? Стиралку. Зачем? Затем, що ти в гамні лежиш в этом. Покривало. Включай стирати, іди. Оту, оту, да, да, да. Ми тобі нове он постелили. Нову простинь, нові пеленки. Он... Платтяки не було, воно все тоді. І плаття кинь. Та і друге, бо воно теж все здає. І плаття кинь, воно все, воно в жовтих п'ятнах ззаді. Воно вони. Плаття кинь, воно в жовтих п'ятнах все. Воно вони. Де твоє плаття? Знімай його, кидай туди. Зараз кидуш. Ну а що ти ходиш за срата? Та це може. Це ж домашнє. Воно нормальне, хоч глянь. Ну от нормально. Чисто. Що ти даєш то на? Просто що воно йде на весілля. На переодіні. Ти сама переодіниться. На плаття. Це зніми в стиралку, кинь. Що ти так робиш? Хто це так? Порошок несу. Несе в ложки порошок. Розсипаєш на пол, а потім пусик буде ходити лапами. Я не насипала, я порошок принесла. Я акуратно. Так. Та осторожно насипай, бо миски котячі стоять. Я осторожно насипала. Не переживай. І це мало ти насипаєш. Так. Ще мало? Ну, на два покривала. Ну, щас іще. Бери порошок, сюди неси. Хто так діла? Ходи з ложкою. Я перший раз таке в житті бачу. Ходи з ложкою роздаточне. Що це порошка? Порошка на полстакана насипати. Ой, які важкі порошки. Нічого, в туалет входиш швидше. Господи, помилуй. Давай сюди. Покривало, де вон? Покривало вже тут. Вже в машинці? Ну ти не бачиш? Так треба дивитися. Давай, господі. Не снімай. Господі помілуй. Не снімай. Господі помілуй. Кричиш, одівай, одівай. Обов'язково все знімати. Так хто тебе знімав? Кому твої цицьки треба? Ну трошки. Думати. Трошки треба тобі думати. Думати. Де ти знаходишся? Так що ти ще? Просто не снімай. Все. Сняма, все снімали, сняли. Все. Все. Сидиш, помийся, піди. А що не буде мити? Чисто, я бачу. Чисто тільки засрата. А так чисто. Як смухи слона. Ну так а що, мама? Ти ж не свиня. Все чисто, все посіло. Що ти причепився? Ой.
Все. В туалет надо сходить? Да ну не можу, глянь. Ну як я видавлю? Ну як? Тебе заставить, скажи, ти сходи по-большому, якщо не підходить. Я вже і так, і сяк, і тут нажимала з одної сторони, з другої сторони. Думаю, може бусь, хоч трошки, хоча б жидка яка-небудь. Нічого, я попила, що Зіна принесла, і воно хорошо закріпило. Закрило, називається по-народному. А по медицині, каже, не знаю. Сама собирала траву. Каже, вона на набережні є. Ну барабан не лопнув, бляха-муха, бо покривало тяжеле, я не знаю, що воно там вистирає. Це ж треба приїжджати і робити тест. Сразу тест треба робити. Ну я не хочу. Я вже все викопав. А що пишуть? Чистило кишечник. Що пишуть? Та, кстати, саме ти розумієш, що то не ртуть була? А що? Потому что сейчас делают современные градусники без ртути. А я, кстати, ртути не заметил. Да. Ртуть, ты она знаешь, сворачивается, да, в шарики. Я... А вы сказали ртуть. А я так думаю, ну, может, вы знаете, вы же медики. Нет, это какое-то было вещество специальное. Так вот я тоже об этом подумал. Я думаю, что за бред? Где шарики ртути? Я... А ртуть была, когда я градусник разбил. Да, была ртуть. Там, когда я, помнишь, в Тубольше, да, в Турции. Да, там была ртуть, да. А то, что такое? Какое-то вещество, я не знаю, что там делают, но это не ртуть. Ну просто що я говорю, що це Ольга Леонтьєвна розбила градусник, вставала, пішла в туалет і він упав з підмишки. Їх треба собирати. Так а що пишуть, я не пойму. А що там тільки не пишуть? Що може отравитися ним? Треба собирати і викидати туалет. Пишуть, що це я, да? Там на всіх пишуть. І на тебе, і на мене, і на всіх. Всі херові. Мама херова, бо мила посуду не помогла бабушці. Ти херовий, бо сміявся. Що я смію? А що я должен був робити? Я хріновий, бо треба було не скору називати, а колоть магнезію внутрі. А ти що, врач? Маєш право на це? Щоб потім мені ласти склеїли, я був винуватий. Магнезія дуже опасний укол внутрі. Треба вміти його робити. Я от це на низ, а укриваюсь тільки ти. А це на низ. Як хочеш. Так як вона не здає калу, розкажи їй, воно не є сорбікс. Це сорбікс. Це активірований уголь. От, покажи їй, хай вона п'є. Вот. Активированный уголь. Это можете принести. И 6 штук надо. Вот это можешь... 6 не надо. Этого сорбекса можно 2 таблетки. Вот эту можешь штучку сейчас выпить. Это для желудка. 2 в день. Ну, давайте я выпью. Покажи ей, как пить. А я рассказал, сколько ты дал. Скажу, 50. Нет, вот 6 таблеток пить. Татьяна Васильевна, открывай одну, отрывай. Я вам сказала за активированный уголь. А это сорбекс. Давай, давай, вот так. Ну так, тут не надо. С другой стороны. Дурна сила не надо. Это откручивай, так отрывай как бы. Вот так, в бок, да, как будто откручиваешь. Прокручивай его. Да? Вот. Прокрутила и в рот. И выпивай. Запить, дай мне. Выпивай, оно нормально. Не кривись, оно нормально. Что ты кривишься? Я говорю, там... Та выдави, что ты там высмактуешь? Давай, Господи, помилуй. Святий, відкрий рот. Брось. Брось. Та брось. Давай. Ти бачиш, он сколько його? Рот відкрий. Вот так переверни і вилиться. Давай. Все. Ще так. Дай. Все. Що ти висас? Отак от. Отак. Задрала і нажала. Ще нажала, ще нажала. І этот. А от это покажи їй пачечку, ту синю. Это Imodium. Вот. Ну і зараз не надо, наверное. Это вдруг, если у вас вообще будет срачка, то п'єте эту таблетку. А була лапірамід надо було взяти. Ну візьміть себе на всякий пожарний, покажи, щоб вона знала тобі. Вот. На, оце відкривай. А это... Это хороша вода. Желудочно, да? Дві штуки, да? Одну. Не кривись. Давай. Ну, хай відкривай, не надо. Хай буде дієспособна, а не мумія. І перед сном піди викупайся. Перед сном піди собі викупайся. Ще одну? Ні, перед сном піди собі викупайся. Перед сном? Викупайся і ляж чистенько спати. Нормально. Що нормально? Я не грязна. Як не грязна? Так. В гімні лежала? Не грязна. От це ковер, це треба викинути, мабуть. Куди викинути? Зараз.
Що там на ньому є? Та там уже чого тільки нема, навірно. Скорі, не бачу на нього протирає. Та? Іра. Протирає. Що протирає? Його треба тут мити. Мені так тепліше. Я сіла, ноги опустила, все-таки є тряпочка, а так пустий пол. Хай буде коло кроваті, нехай. Себе завтра прийде мамійовку ж забери. Да. На що діло, хай прийде. Ну, мене завтра репетиція, послезавтра, сьогодні спектакль. Завтра репетиція, послезавтра спектакль. Після репетиції прийде, забери мамійовку. Мамійовку забери. Ми самого її розговорюємо. Ну, коли не буде спектакля, соберемо. Прийдеш, достанеш оті корзинки з цього. Запхай назад у коробочку, той тест, якщо воно не буде, хай приготує. Стул на місце ставлю, на стул поставиш собі воду. Не тряпки вонючі, а воду. От, захочеш воду, візьмеш. Добре. От вона, вода стоїть. Її трошки треба, не наливати багато. Ну, пий, пий, як звичайну воду. Вона солена. Телефон. Вода яка солена. Покупайся перед ночью. Не сиди зачухана грязна. Імій моду купатися два рази в день. Вечером і утром. Вечером квартирі і утром. Квартирі прохладно. Да яка раз? Прям прохладно. Конечно. Ну, сочиняй. Конечно. Жарко в квартирі. Ноги холодні. Це в тебе вже як уже старчістка. В квартирі жарко. Ти всегда любила прохладно. Ти всегда любила прохладно. Любила. Ну, а зараз що? Де холодно? Покупалась під одеяло лежи. Лежи. Зігрілась, все. В квартирі холодно. Не холодно. Я не думаю, що це дриги. Що там пишуть? Капец, спектакль, тут собрать. Самвел все так и сидит на игре, не надоел уже всем, бедная Света, в своей семье проблемы. Так он тут как тут, он в качестве кого там живет? Там все время проклинают, что ты туда ездишь. Все время. Что ты за дрянь? Самвел, ой, блядь, глянь, яка дура пишет. Лиция Овсянникова, сама ты дрянь. Самвел, что ты за дрянь, ты заразился. Чем? Давлением Ольгу Леонтьевну заразив. Давлением заразив. Шо, ну, не давлення, збили давлення, все. В чому ти кашель чи що в неї? Нема. Дрянь. А що ліпить? Ото не наші такі собаки. Риби нажралась, та той, той собак цілує, я винуватий. Не на усі такі, я скажу. Яка ти дрянь, ти всі заразив. Сама вона дрянь, кончена. По привіту відповідай. Правильно, а потім кажуть, ой. А що ви обзивати? А що ти починаєш обзивати? Не знавши чоловіка, трандиш те, що не надо. Та не ведіться, господі, я вас провоцирую. Задуряні. Просили показати цього котика, отак він виглядить. Спеціально. Будеш реагувати, так він ще більше тоді. Взагалі не обращати увагу, хай пише, поки не підсихають. Там дівчинка тобі написала, вона хотіла котика. Написала, що день рождения у дочери, вона хотіла котика. Написала тобі? Та хтось писав, я вже не пам'ятаю. Я не співаю. Що стільки красивих котиків. І він такий... Котики кожен тисяча, любий. Здоровий, він з батьком. Ну не всі, є дорожче. Два одинакові музиканти. Тоді ось дві одинакові голуби. Мальчик і дівчинка. Голубий розовий бантик. Він красивий, в шляпі з собі.